свое время я ошибочно полагал, будто бы Арсений Петрович Яценюк, экс-премьер-министр Украины, и надеюсь, не в последний раз, что он вот является супер королем популизма, знаете, но я ошибался. Яценюк был достаточно интересным лгуном, то есть он говорил одно, потом говорил другое, потом опять говорил то, что одно, а потом говорил что-нибудь вообще третье. А вот сейчас премьер-министром является Гройсман, и Гройсман... Это популист деревянный, то есть деревянный популист, который будет 20 лет говорить одно и то же, потом посмотрит, ну все, мне пора на пенсию, и ушел. Начнем з 2014 года. І зараз я розумію, що за цих 23 роки жодної успішної реформи не було проведено. І немає такої самоцілі провести реформи для того, щоб сказати, реформа проведена. Хочеться побудувати якісну європейську країну, де насправді цінністю є людина і все те, що її оточує. Нормальное желание нормального человека. Ему хочется построить страну, где, видите, там человек будет главным. И дальше он делится своими, в общем-то, своими хочется. Сьогодні у нас немає варіантів інших, як провести зміни, побудувати країну, в якій ми хочемо жити. Я когда-то видел на шоу «Китай имеет таланты», как китайская девочка укладывала живых существ, и они засыпали. Вот когда ты слушаешь Гройсмана, тебе хочется заснуть. Потому что он говорит, да, мы хотим построить страну, в которой мы все хотим жить. К примеру. Ты начинаешь путаться в этих всех выражениях, потом раз и захрапел. Глибоко вірю, що ті пріоритети, які сьогодні визначені, вони можуть бути реалізовані. Там немає нічого такого, щоб ми з вами не змогли зробити. Ми маємо в це вірити. Ми маємо врешті-решт не говорити про реформи, а робити їх. Мы должны не говорить о реформах, а делать их. Это альфа и омега всех его высказываний, потому что он всегда говорит о том, что не надо говорить, а надо делать. Сьогодні є політична воля до змін. Сьогодні потрібно об'єднатись навколо цього і досягти тих цілей і завдань, які стоять в цій реформі. Подивіться, що відбувається. Нам потрібно змінювати охорону здоров'я. Украинские политики, которые уже около 3 лет находятся у власти, и при этом на ток-шоу говорят, мы должны изменить систему, мы должны сделать то-то и то-то. У меня один вопрос всегда. Эти люди, которые играют журналистов, ведущих ток-шоу, они не могут сказать, послушайте, мне вам зеркало принести? Зачем вы это рассказываете? Вы у власти 3 года. О чем вы говорите? Мы должны так делать. Тому я знаю, що цей план буде реалізований. І ми зможемо, врешті-решт, сформувати ту країну, в якій ми хочемо жити, про яку ми мріємо десятиліттями заради. Чуть-чуть повторяется. В общем, мы построим ту страну, в которой мы хотим жить. Потрібно сьогодні змінювати країну. І це треба робити щодня, для того, щоб ми мали дуже чіткий, зрозумілий результат. Да принесите уже этому человеку зеркало. Мы должны, это же аутотренинг. Час єднатись – це не просто лозунг. Це суть того, що всі мають об'єднатись. Ну нифига себе рубанул. Ешь колбасу, это не просто лозунг. Это значит, что ты должен есть колбасу. Мають від себе виключити слова голого, нічим не підтвердженого популізму. Треба любити свою країну і робити все для того, щоб ця країна стала успішною. Убирай популизм. Надо любить свою страну. Якщо мені хтось скаже у цій студії, що ми не можемо цього зробити, я ніколи в житті це не повірю. Ми можемо зробити, ми маємо можливості, а той, хто цього не зробить, це злочинець і буде проклятий на віка. Амен. Переходим в 2015 год. Перше, треба вводити миротворчу місію, і це забезпечить реальний мір. Треба все зробити для того, щоб санкції з Російської Федерації не були зняті доти, доки не буде виведений кожен російський солдат, найманець, і виведена кожна одиниця зброї, і не буде звільнений Крим. І третя позиція. Треба об'єднувати весь світ на підвищення обороноздатності України. Как мало треба зробити, і всього-то нічого. У мене таке впечатлення, що йому треба переименуватися на Гройсман треба. Треба Гройсман. Що наша медицина сьогодні і профілактика захворювань зійшла на нівець. І терміново треба це змінювати. Надо менять. В 2014 году он говорил то же самое. Надо менять. Он последовательный. В 2017 году он будет говорить, медицина надо менять. 2018 год, наша медицина в жопе, надо менять. Переходим в 2016 год. Що одне з ключових завдань, які треба зараз вирішити в рамках антикризового плану, який можемо напрацювати спільно, це створення якісних робочих місць з нормальною заробітною платою. Я хочу создать рабочие места, поэтому я буду говорить об этом везде и всегда. Тобто треба дати дуже чітку перспективу, дуже чіткий план дій, конкретний,
що ми робимо завтра в Україні. Этот дружище постоянно говорит, что мы делаем завтра. У нас есть план действий, или же у нас будет принят план действий о том, что мы делаем завтра. А ты не мог бы рассказать, что вы сделали вчера? Ми маємо змінювати систему парламентаризму в Україні. Это моя любимая фраза. Мы должны изменить систему. Мы должны изменить систему. И вроде бы как сказал, все поаплодировали, но при этом ничего не сказал. Ну, знову ж таки, я намагався говорити про те, що конкретно треба робити. Я пытался говорить о том, что конкретно надо делать. Тому треба відкидувати піар, політичні рейтинги, все що завгодно, просто відкинути. Побудувати країну, а далі змагатись на те, хто має право представляти інтереси людей. А то у нас вся... Хорошо говорит, хорошо говорит. В том же году, в марте, Доброго вечора. Я би, напевно, розпочав не з того, на кого замінити прем'єр-міністра, а що потрібно зробити, щоб вивести країну з тієї глибокої кризи, в якій сьогодні ми всі знаходимося. ну давай, в 100-500 раз расскажи, что нам надо сделать для того, чтобы вывести страну из кризиса. Мы никогда не слышали этого от тебя. Расскажи. Тому треба приймати швидкі і необхідні рішення. Потрібно швидко і якісно діяти для того, щоб дати відповідь на ті виклики, які є. І треба на життя подивитись очами простої людини. Это вот этот вот соплывший рожи будет смотреть на жизнь глазами простого человека. Это вот этот вот, который поднял тарифы в 3 раза, будет смотреть на жизнь глазами простого человека. Да ты что? Треба проводити непопулярні рішення. Треба проводити рішення, які, напевно, нікому не принесуть миттєвого задоволення, а будуть навпаки болісними. Я хочу запевнити, що я все зроблю для того, щоб виправдати цю довіру. Тому що Ну, лично мое доверие Гройсман уже оправдал, потому что он всегда говорит вещи, которые мне нравятся. заради того, щоб врешті-решт показати, що це можна, влада може мати абсолютно нормальне обличчя і вирішувати ці завдання, я готовий взяти на себе відповідальність. Взвалить на свои плечи ответственность. Ответственность говорить о том, что мы готовы менять страну. То я це зроблю. Краще мені сьогодні якось мене збити, не допустити, все що завгодно. Але я це зроблю. Тому що саме головне, що коли ти щось говориш, щоб це відповідало тому, що ти робиш. Не останавливайте меня, я это сделаю, потому что самое главное отвечать за свои слова. Отвечающий человек за свои слова. Ну, он на самом деле, его и упрекнуть-то не в чем, в принципе. Он говорит, мы должны менять страну. Да, мы должны менять страну. Мы должны сделать так, чтобы медицинское обеспечение было другим. Да, мы должны так сделать. Мы должны сделать. И вот каждый раз он это говорит, и упрекнуть его не в чем. Освіта – це взагалі фундамент. Фундамент, який ми маємо побудувати настільки міцним і якісним. Потрібно створити професійний, якісний уряд, але треба змінювати систему. Конечно, надо менять систему. Да. Але систему, взагалі державу, треба реформувати достатньо глибинно. І ми це розуміємо сьогодні. Насправді наш уряд буде абсолютно відкритим. Наш уряд буде говорити правду. Мы это уже поняли. Я не понял только другого. А это правительство будет заниматься тем, что будет говорить правду? Я готовий взяти на себе відповідальність і вірою і правдою робити в те, що я вірю. І я вірю. Мне всегда нравится в фильмах, что можно, знаете, перепрыгнуть. Прошел год или прошло 2 месяца. Июль 16-го года. Я хотів би підкреслити, що дуже важливо сьогодні починати приймати рішення і брати на себе відповідальність. Подожди, очень важно сегодня брать на себя ответственность. Ты уже, падла, взял на себя ответственность. Уже очень давно взял на себя ответственность. 100 дней уже прошло от твоего премьерства. И ты только сейчас понимаешь, что надо брать на себя ответственность. Потрібно розуміти, що потрібно робити в країні для того, щоб країна змінилась. Не-не-не-не-не, недостаточно уже понимать, что нужно сделать. Нужно уже что-то делать. Вчера нужно было что-то делать. За 100 дней нужно было что-то делать. А не сегодня начинать понимать, что сделать. Але коли у нас є оголтілий популізм, коли у нас постійно критикують за що попало, я би хотів, щоб ми йшли в майбутнє. Не майбутнє через 20 років, а майбутнє через рік, через 2, коли ми зможемо побудувати якісне умови життя, відродити економіку, ефективно здолати корупцію, яка сьогодні заважає нам рухатись вперед. Ну, слова офигенные, мне нравится. Мне нравится каждая его фраза, но я не могу понять, вроде бы как я это где-то уже слышал. Треба працювати на країну. Не на себе, не на свій власний рейтинг. І настав час, і ми це запропонуємо найближчим часом, щоб реформувати систему заробітної плати в країні. Вона має бути більш справедливою, ніж сьогодні. Мы это скоро предложим. Мы скоро предложим. Что предложим? Что надо реформировать? Мы предложим, что надо реформировать, или уже наконец-то реформируем? І я говорю абсолютно чесні речі.
Все інше питання – це українського суспільства. Якщо ми далі хочемо чути популізм оголтілий, який ні до чого не призвів за 25 років, ми маємо це... То мы пригласим в студию Гройсмана, и он как раз популизничает. Абсолютно чесно говоримо, що можливо розвивати країну через економічне зростання. Это самое гениальное утверждение, которое я только слышал. Я думал, что развивать страну можно через экономический упадок. Я розумію, що я буду комусь невигідний, тому що я говорю ті речі, які потрібно реально зробити. Я не верю, что Гройсман может быть кому-то невыгоден, потому что он ведь говорит те вещи, которые нужно сделать. З'явиться майбутнє, з'явиться перспектива, з'явиться можливість планувати своє життя не на один день, а на декілька років вперед, потім ще більше. Це те, до чого ми маємо прагнути, і маємо бути чесними і відвертими в тому, що час популізму минув для України. Ми вже це перейшли. Треба будувати професійну, якісну політику щодо розвитку нашої держави. Ну все, время популизма наконец-то прошло. Ох, как я рад, что Гройсман теперь есть, который уже не каким-то популизмом занимается, а говорит, четко говорит, правдиво, кстати, говорит о том, что нам надо сделать. А теперь отчет о 100 днях этого гениального правительства. Завтра виповнюється 100 днів роботи нашого уряду. І треба сказати про те, що ми з вами не чекали цих 100 днів, а одразу перейшли до формування плану дій. Класс! 100 дней понадобилось для того, чтобы сразу перейти к плану действий. И план действий уже утвержден. Еще 100 дней и план действий начнет работать. Ну, на первом этапе. Потом еще 100 дней. Сколько человек собрался быть там премьером? Наверное, лет 80. План дій затверджений. У нас ж проблема завжди в країні була з чим? З тим, що планів багато, а виконувати не могли. І я переконаний у тому, що ми маємо закласти абсолютно нову традицію. Не просто формувати плани, давати обіцянки, а дуже відповідально ставитись до обіцянок, які ми даємо українському суспільству. И в голове все мутится, мутится. Мы должны не просто делать планы, а отвечать за то, что мы говорим, потому что это нужно украинскому обществу. И ты слушаешь, слушаешь и думаешь, правильно все-таки человек говорит, но хочется поспать немного. Хочу підкреслити, що завдання, які ми перед собою поставили, і той план, який є, він не є популістичним. Він є абсолютно прагматичним і є антипопулістичним. Это не какой-то вам популистический план, он антипопулистический. И следующий план, который мы примем после следующих 100 дней, будет разработан на то, чтобы убрать полностью популизм из антипопулистического плана. Укрепление антипопулизма является основной задачей. А наше завдання інше. Ми будемо говорити людям правду. То есть в Украине правительство существует для того, чтобы просто говорить людям правду. Знаете, там, сегодня наши зарплаты понизились, но мы не будем этого скрывать, мы не какие-то популисты. Мы скажем вам правду. Мы повышаем вам, квартплату там, в 18 раз, к примеру. Не надо этого замалчивать, не надо заниматься популизмом. Мы просто скажем вам правду. Ми маємо приймати ті рішення, які дають шанс. И никакой бессмыслицы в этой фразе не было. Нет, вам показалось? І я вважаю, що от зараз це прояв початку кінця корупції в Україні. Проявление начала конца коррупции. Какой там популизм, какая болтовня. Отбросим это все. Але точно знаю те, що так, як було раніше, тепер не буде. Ми маємо стати энергоэффективной країной. Мы должны стать энергонезависимой страной. 100 дней уже минули. И причем мы бываем там, когда в селах украинских, да, наши журналисты, мы смотрим, на каждой хате вообще энергосберегающие всякие там штуки стоят. Ветряки везде, да, солнечные батареи. Мы должны стать. От того, что ты 100 раз или 150 или даже 200 раз скажешь, мы должны стать, мы не станем. Енергоефективна країна дорівнює нашій незалежності. Много котлеток равно толстая рожа. Ми подолали корупцію в ціноутворенні на газ. Весь світ про це говорить сьогодні. І це є правда. Только что на улице, кстати, слышал, вот реально услышал, а как раз об этом и говорят. Чи бачили ви хоч одного популіста, який зробив успішні реформи в нашій країні? Назвіть прізвище. Ви його не назвете. Його немає. І друге запитання. А чи бачили ми з вами хоч раз в житті бідного популіста? Назвіть мені прізвище. Хто? Немає. Тому
Как-то Гройсман так опасно подставляется. Говорити про кохання і кохати – це дві різні різниці. Це дві різні речі. Тому не вірте тим, хто говорить, а вірте тим, хто робить. Некоторые там утверждают, Шарий там не любит Украину, потому что он не любит Яценюка, к примеру. Ну, ушел Яценюк, вы сами потом вдруг начинаете прозревать. Яценюк был такой-такой. Так я об этом вам твердил постоянно. Пришел Гройсман. И вы тоже ему зализываете пятую точку его. И я читаю эти комментарии. О, дякуємо, там дякуємо. А я вам опять говорю, посмотрите, кто вообще возглавляет ваш Кабмин. Через время вы это поймете. Но Шарий так и останется нелюбителем Украины, потому что он презирает и не любит вашу власть. Извините.